Чи знаєте ви, як опалювати свою оселю зимою і при цьому заощаджувати? Коли в домі тепло і за це щомісяця не доводиться багато платити. При цьому не спалюючи дорогий газ і не рубаючи дрова. Ви скажете, це фантастика, а я скажу, це тепловий насос. Ходім, покажу. Опалювати газом на сьогодні досить дорого. А дров'яне опалення потребує частої уваги. Тому замовник звернувся до нас із задачею організувати в його будівлі таке опалення, яке не потребує частої уваги і до того ж є ефективним. На перший погляд, враховуючи місцевість, було б доцільне опалення пелетним котлом. Він має хороший коефіцієнт, не потребує частих завантажень, його завантаження вистачає надовго, а також не потребує особливої уваги, так як твердопалений котел. Пелетний котел не виправдав побажань клієнта, так як на одному завантаженні працював не більше доби. До того ж, неякісні пілети породжували таку проблему, як постійну чистку та дозавантаження часті. Тоді ми запропонували найзручніший і на сьогоднішній день найефективніший спосіб опалення. Ось, власне, і він. Тепловий насос Вайланд. Тепловий насос складається з двох частин – зовнішнього блока та внутрішніх компонентів. Зовнішній блок теплового насоса видає 11 кВт при споживанні електричної енергії максимум 3,5 кВт. Він є практично безшумний. Ідеальним рішенням для внутрішньої частини є буферна ємність. Але це Вайланд називає компактною буферною ємністю, тобто з нею насос працює плавніше. Також в ньому є запас енергії для розмерзання зовнішнього блоку, не використовуючи електрику. По суті, це велика гідравлічна стрілка, яку дуже легко підв'язати інше джерело опалення, в цьому випадку, наприклад, електрокотел. А також дуже легко розв'язати гідравліку на бойлер або на опалення. Ще однією важливою складовою внутрішньої частини теплового насосу є теплообмінний модуль МВТ-150. Модуль МВТ-150 теплообмінний слугує для розділення гліколевого контуру зовнішнього блоку та водяного контуру системи опалення. Роботою цього теплового насоса керує модуль АІ в комплекті з водозалежним регулятором Multimatic 700. Можливість під'єднання регулятора до інтернету дасть змогу керувати системою опалення з будь-якої точки світу. Допоміжним джерелом опалення на даному об'єкті є електрокотел, який повинен бути в даній системі. Щоб уберегти виходу з ладу всієї цієї електроніки, на об'єкті використаний стабілізатор напруги. Оскільки опалення тепловим насосом є низькотемпературним, на цьому об'єкті застосовані радіатори більших розмірів. У порівнянні з електрокотлом, тепловим насосом опалювати вигідніше, тому що він споживає в 3-4 рази менше електроенергії за сезон. У порівнянні з твердопалним котлом вигідніше тим, що не потрібно людського втручання, не потрібно підкидати паливо або чистити котел. А у порівнянні з газовим котлом, при наявності спеціального електротарифу на опалення, це виходить удвічі дешевше. Тепловий насос практично не потребує сервісу та обслуговування. Воно мінімальне. Щороку треба провірити тільки функціонування основних вузлів. Запорукою гарної роботи теплового насоса є підбір правильний всіх компонентів та правильно виконаний монтаж.
Дана система працює чудово, і клієнт нею задоволений. У нас є ще багато інших робіт, які ми хочемо вам показати. Підписуйтесь на наш канал YouTube, і там ви побачите багато цікавих і особливих рішень.